флангом, тому що навіть у захисті травмований Крістіан Ківу також не в найкращій формі, далеко не в найкращій формі Венсан Кандела. Пробував у півзахисті Сімоне Пороту. І ось тепер черга, напевно, що Франческо Тоті. Подивимося, як буде насправді в матчі, який уже розпочався. І переходимо до складів команд. Інтернаціонали у синьо-чорній формі, як ви вже здогадалися, в такому варіанті. Перший номер у воротах Франческо Тольдо. 13-й Земарія. Це вже захисники команди. Номер 2-й Іван Кордоба. 3-й Ніколас Бордісо і 4-й Хав'єр Занетті. Півзахисники: 14-й Хуан Себастьян Верон, 19-й Естебан Камбіасо, 25-й Деян Станкович і 20-й Альваро Рекоба. Два форварди попереду: 10-й номер Адріано та 30-й Обафемі Мартінс. Головний тренер Інтера Роберто Манчіні. Рома у такому складі. В воротах номер 22-й Іван Пеліцолі, 2-й Крістіан Пануччі, 5-й Філіп Мексес, 8-й номер Матео Феррарі та 25-й Леандро Куфре. В атаці Інтер. Передача була на Мартінса. Ледь не скочив на Івана Пеліцолі. Все гаразд і з м'ячем футболісти Роми. У півзахисті номер 30-й Мантіно Мансіні, 4-й Даніеле Де Россі і 20-й Сімоне Перота. Ну, вважатимемо, що Тоті теж гратиме у півзахисті. На лівому фланзі він під 10-м номером із капітанською пов'язкою. І два нападники: 9-й Вінченцо Монтелло, 18-й Антоніо Касано. Рома в атаці. Мансіні. Перший удар по воротах. І таке враження: Рома здобуває право на котовий. Головний тренер Роми Луїджі Дель Нері, я вже сказав, що він дебютує сьогодні на посаді головного тренера цієї команди. У Дель Нері немає досвіду роботи із такими класними командами. Ось Києво – це той варіант. Зараз побачите подача кутового. Удар по воротах. Пролітає м'яч по ближню стійку після того, як завдавав удару Антоніо Касано. Але Рома буде пробувати ще раз. Про Дель Нері дещо пізніше, після того, як Антоніо Касано вже із лівого флангу виконує подачу у штрафний майданчик. Тримає міцно Кордоба Крістіана Пануччі. Земарія не зовсім вдало виносить цей м'яч. Зрізається у бразильця м'яч. І зараз, мабуть, ще раз з кутового прапорця. Так, втретє Рома. Ось зараз Касано неправильно встановив м'яч. Чому арбітр це не побачив? Цікаво. Взагалі тут доволі так лояльно ставляться ось ці лайнсмени до того, як футболісти встановлюють м'яч. Але ж, принаймні, хоча б на лінії цей м'яч повинен бути, а не за межами на сантиметрів 20-30. Рома з м'ячем. Продовжує вона володіти. Феррарі. Пас назад. Леандро Куфре. Передача вперед на забігання Вінченцо Монтеллі. І той порушує правила. Поштовх у спину Івана Кордобу. Штовхав 9-й номер Роми. Міг отримати ось цей досвід роботи у Порту Луїджі Дель Нері, але там взагалі курйозна ситуація з ним вийшла через те, що тренер запізнювався на тренування власної команди. Доволі таки парадоксальна ситуація. Давайте подивимось на цьому повторі. Монтелло був у офсайді, там він в кадр не потрапив, але Вінченцо перебував у положенні поза грою. Так от в Порту Дель Нері запізнювався, там, як він сам потім пояснював, там через проблеми з літаком він запізнювався, і вирішило керівництво клубу, що чемпіона Європи тренувати тренер, який не може ніяк сам себе організувати, недостойний, і вирішило зробити заміну. Дель Нері таким чином повернувся до Італії, залишився без роботи і, як ніколи, мабуть, вчасно до нього надійшла пропозиція очолити Рому, в який пішов з посади Руді Фьолер. Потім, після Фьолера, там на один матч із Реалом Еціо Села вивів команду. Цей матч Рома програла з рахунком 2-4, причому вигравала з рахунком 2-0. Ось прихід Луїджі Дель Нері. Подивимося, як команда буде грати під керівництвом цього тренера, який блискуче працював із Києво, але про щось більше сказати про нього навряд чи можливо, оскільки дійсно команди, які тренував Луїджі до цього, вони не були на видноті. Це переважно клуби із нижчих італійських дивізіонів, доволі такі скромні. І в серії А Дель Нері лише був із Києва, із Веронською командою. Франческо Тольдо від воріт, вибиває подалі.
В центрі поля в Роми з'явився Даніеле Де Росі. Замінив він Олів'є Дакура, якого вирішив посадити Луїджі Дель Нері на лаву запасних. Можливо, це заміна розрахована на те, що потім, вже по ходу гри, Олів'є зможе підмінити Де Росі, якщо раптом у нього гра не піде. У Інтера звертає на себе увагу відсутність Крістіана Вієрі та Джузеппе Фовалі. Ці два футболісти травмованих, їх навіть не брав з собою в Рим Роберто Манчіні. Ну і залишився у запасі Едгар Давідс. До речі, Манчіні теж вирішив трохи поміняти тактику своєї команди. Зберігається 4 півзахисників, але вони розташовуються у формі ромбу. Естебан Камбіасо на позиції опорного. На лівому фланзі гратиме, скоріше за все, Альваро Рикоба. Праворуч Деян Станкович. Поміняв серба з флангами. Перемістив його на інший фланг Манчіні. І під нападниками Хуан Себастьян Верон. Ну а Адріано та Мартінс – це на даний момент, напевно, що найоптимальніший варіант попереду Інтернаціоналу, оскільки Крістіан Вієрі не в формі. Навіть якби він був здоровим, навряд чи він би розпочав цей матч із перших хвилин. Ну а Мартінс блискуче просто провів останні поєдинки, особливо матч із Пармою, за що йому Ла Газета дело Спорт поставила 8 балів. Пробачте, в атаці Рома передача Тотті на забігання. М'яч перехопили захисники Інтера. Помчав вперед Хав'єр Санетті, пробачте, Альваро Рикоба. Санетті теж, до речі, зверніть увагу, на лівому фланзі захисту. Сьогодні грає через відсутність Джузеппе Фовалі. А в центрі Іван Кордоба та Ніколас Бордісо. Ця зв'язка центральних захисників, яка дуже непогано проявила себе у поєдинку із Андерлехтом. Інтер виграв з рахунком 3-1. Це матч був Ліги Чемпіонів. Ось Бордісо та Кордоба дуже непогано провели цей поєдинок. Особливо аргентинець, для якого стартовий поєдинок, дебют у серії А вийшов невдалим. Перший млинець виявився гливким і Бордісо привіз м'яч у власні ворота, віддавши неточну передачу Франческо Тольдо. Але схоже, що все гаразд, аргентинець адаптувався потроху. І сьогодні він у основі. Замарія, навісна подача у штрафний майданчик. Пануччі. Це був пас голкіперу. Іван Пеліцолі прочитав намір свого партнера. Амантіно Мансіні віддає на забігання Крістіану. Довгим пасом Крістіан знайшов таки Монтелло, той проривається. І тут може навіть жовта картка буде, але скоріш за все Монтелло зіграв рукою. Так, дійсно. А якби він не зіграв рукою, то Кордоба міг би отримати гірчишник за зрив потенційно дуже небезпечної атаки. Навіть Монтелло там би віч-навіч би виходив. Де Росі переправляє м'яч ліворуч. Пішов вперед Леандро Куфре. Трохи так притисся Інтер до власних воріт. І в Роми є простір у центрі поля. Чим користуються флангові захисники. Той же таки Пануччі і Куфре. В атаці Рома. Удар Пануччі. Пробачте, Монтелли 1-0 на користь Джало Росі. Вінченцо Монтелло забиває свій 5-й м'яч уже у цьому сезоні. 5-й тур і Монтелло забиває 5-й гол. Просто у фантастичній формі цей нападник зараз перебуває. Як же він відчуває м'яч? Куди він відскочить? І була ж там боротьба у центрі штрафного майданчика. І стояв Монтелло на дальній стінці один. Давайте подивимося на цьому. Ось Замарія не встигає повертатися. Монтелло спокійно обробляє м'яч, приймає на груди і потім пробиває ногою. Знову помилка Інтернаціоналу у захисті. Це вже 8-й гол пропускає команда Манчіні у п'ятому турі. І ось зараз в атаці Інтер. Мартінс розбирається з двома, але падає сам. Удар все ж таки виходить, але занадто кволий у виконанні нігерійця. Потрібно Інтеру щось робити з обороною, тому що раз за разом хтось із захисників помиляється. Був Фабіо Каннаваро. Ну, зараз жовту картку отримає Хуан Себастьян Верон за жорсткий підкат в ноги проти Франческо Тотті. Був Фабіо Каннаваро. Скільки на нього критики лилося, мовляв, Фабіо не той, що раніше, мовляв, він багато помиляється. Але пішов Каннаваро і справи, схоже, ще погіршилися у Інтера. Ані Матерацци, ані Кордоба не можуть поки що зіграти стабільно
кілька матчів, хоча б кілька матчів. І на старті цього сезону оборона провалюється. Так само і Михайлович, так само і Фавалі. Всі ці захисники, особливо і той же Джузеппе Фавалі, багато помилок роблять. Ну і через це Інтер пропускає. Але команда забиває доволі багато в кожному матчі. Інтер завдяки і ось цим двом нападникам, Адріано та Мартінсові, дуже пристойно виглядає попереду. Дуже вдало тут, вміло розібрався Обафемі із своїми суперниками, але не вдалося йому пробити як слід. Де Росі, передача на забігання Мансіні, проти нього Хав'єр Санетті. Мантіна падає, але падає сам без допомоги аргентинського захисника. Ну що ж, Рома попереду, вже на 9-й хвилині зустрічі. Дуже швидко команда знайшла слабке місце. І Вінченцо Монтелло забив цей м'яч і дійсно показав, що правильно зробив Дель Нері, поставивши його в основу. Власне, тут і особливих то питань не було, оскільки автоматично вийшов він через легеньку травму у Мідо. Єгиптянин залишився у запасі. Ось в матчі з Болоні Монтелло не грав у основі, з Реалом його взагалі не випустили. Потім були нарікання з боку самого гравця, мовляв, чому ж його не випускають. Хоча він у блискучій формі, зараз Антоніо Кассано пробивав по воротах. Хоча до воріт було доволі далеченько, але перед ним був простір і ніхто не заважав пробивати 18-му номеру. Роберто Манчіні вже нервує. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції – торгівельна марка «Мірная на молоке». Найкраща у наш час. Мартінс, Деян Станкович. Ось Адріано та Станкович зараз, мабуть, в найкращій формі серед усіх гравців Інтернаціонала. Ну, того ж, схоже, що і Рикоба потроху набирає свої кондиції. Показав він в останніх матчах, що не тільки і паси віддає, а і голи прекрасні забиває. Але провалюється Інтер на лівому фланзі. Йде вперед Крістіан Пануччі. Збирався його наздогнати Мартінс, але все-таки порушення правил. Естебан Кабіасо теж. Власне, і він порушував правила, Мартінс лише споглядав. Дуже активний зараз Крістіан з перших хвилин, так само, як і на лівому фланзі Леандро Кофре. Чомусь ось, мабуть, поки що не працює ця тактика, яку застосував Роберто Манчіні, тобто відмовившись від типових флангових півзахисників. І Зе Марія, і Хав'єр Санетті закривають повністю свої фланги, а ось Станкович та Рикоба, вони ближче гратимуть до центру і лише зміщуватимуться в ці зони. Ось як зараз. Альваро Рикоба отримав передачу від Зе Марії, з правого флангу навіс. Удар! Удар у виконанні Мартінса. Але поряд із нігерійцем був захисник Крістіан Пануччі, який не гірше за нігерійця, можливо, навіть краще грає головою. Звичайно, в цій ситуації не дав він змоги пробити як слід по воротах. Ван Пеліцолі. Поки що точно він вибиває, але верхову боротьбу виграють футболісти Інтера. І тут уже нервує Вінченцо Монтелло, за що й отримує жовту картку. Були розмови про те, що Монтелло начебто незадоволений рішеннями тренерами, але по відношенню до Еціо Селлі Монтелло міг ось таке незадоволення висловлювати. Говорили навіть, що сам Вінченцо відмовився вийти на матч із Реалом, але як ніколи вчасно, можливо, в цій ситуації прийшов Луїджі Дель Нері, тобто прийшов новий тренер, який вже, напевно, що знайде з таким гравцем спільні точки дотику. В атаці Інтер. Втрачає м'яч Альваро Рикоба. Рома розпочинає ще одну атаку. Поки що команда, мабуть, найкраще виглядає в останніх матчах, якщо порівнювати з останніми поєдинками і з тими провалами, які були у Джалоросі, з тим же Реалом, із Месіною, із Болонією, особливо, де фактично команди не було. Бігало 11 футболістів, але
нічого спільного цих 11 футболістів між собою не пов'язувало. Верон. Замарія. Рекоба. Ось зараз хороший шанс. Мартінс. Передача під удар. Адріано, якщо давати бити з такої дистанції, це відсотків 90 гол, якщо бразилець влучає у ворота. Ну, власне, в цій ситуації захисники і встигли заблокувати постріл бразильця, і Інтер заробляє право на котовий. Максес проти Адріано. Як він з ним справиться? Замарія, навісна подача. Тут, звичайно, що Крістіан Пануччі дуже вміло обирає позицію і виносить м'яч у центр поля. Хав'єр Санетті грає на Замарію. Щось підказує там Роберто Манчіні, жестикулює. Ось Хав'єр Санетті вже змістився на свій звичний фланг. Праворуч. Отримає м'яч від Замарії, але занадто сильна була ця передача. Ще, можливо, гравці Інтернаціонали не зовсім відчули себе на нових позиціях. Ті, хто грає не на своїх звичних, тобто Станкович і Хав'єр Санетті. І ось такої цілісної картини гри поки що в ці хвилини у Інтера немає. Кордоба. Замарія. Адріано. Ну, показав ясно бразилець, хто завинив у цьому епізоді. Чия була помилка. Альваро Рекоба в центр. Деян Станкович. Передача на Адріано. Приймає бразилець. Ніхто йому поки що не заважає. Але ось тут з Альваро Рекобою вже працюють захисники. Падає там Уругваєць. Одразу ж піднімається. М'яч уже на лівому фланзі. Станкович. Навіс на удар головою. Адріано виграє повітря. Тут Пеліцолі, звичайно, повинен забирати такі м'ячі. Уважно грає Рома в захисті. Хоча напропускала вже за останній тиждень-два, мабуть, стільки, що скільки за половину всього минулого чемпіонату Італії. 4 м'ячі від Месіни, 4 від Реалу, 3 від Болоні. Причому там центр захисту взагалі виглядав як прохідний двір. І футболісти Болоні, навіть ті, які в атаку не завжди ходили, а забивали, як обіграючи по 2-3 суперника, по 2-3 захисника Роми. Можливо, в цьому матчі вже буде інша картина. Все ж таки Дель Нері зумів навести порядок у Києва. Команда виглядала дуже непогано організованою. Полюбляв Дель Нері швидких флангових футболістів. Дуже добре його команді працювали саме фланги. Технічні, швидкі, такі як Сантана, такі як Лусіано, Даніеле Франческіні. Власне, те, що Дель Нері не працював з зірками, можливо, є деяким непередбаченим моментом, тому що в Києві всі, хто лише заявляв про себе, наступного сезону вже шукали собі інший клуб. Франческо Тоті зі штрафного пробиває, і зараз доведеться Тоті вкинути з-за бокової. Невдало капітан Роми виконав цю подачу, але м'яч залишається в його партнерів. Антоніо Касано. Дійсно, Тоті зміщується частіше на лівий фланг. Звідси, в принципі, і зручніше робити навісні подачі, якщо ти правша. Тоті правша, і ось, отримуючи м'яч на лівому фланзі, він і пробивати може, і навіс. Йому так легше звідси робити передачі своїм партнерам. Станкович. Камбіасо. Знову серб. Ось його удар. Виконання Деяна Станковича. Дуже хороший удар, але все бачив Іван Пеліцолі і цей м'яч забрав. Ну ось поки що такими ударами Інтер намагається перевірити голкіпера. А ось до самих воріт захисники Роми не підпускають суперників. Щоправда, ось в ці хвилини, вже 10 хвилин, Інтер контролює хід подій. Команда все-таки вирівняла гру, і тепер уже Рома не так вільно себе почуває на половині поля Інтернаціонала. Альваро Рекоба підключає Замарію.
Уругваєць вичекав момент, поки забіжить Замарія, але так хитро розвернувся, намагаючись пробити. В матчі за таланта йому вдався ось такий дуже хороший удар, коли уругваєць розвернувся і з другого дотику пробив прямо під стійку, прямо в нижній кут. Ну, ще раз ось цей м'яч, який Монтела забиває. 2 дотики дозволити цьому форварду у своєму штрафному майданчику, навіть майже воротарському, це дійсно забагато. Уважніше потрібно було зіграти тут в першу чергу Замарія, який дуже повільно повертався після атаки. Рукою зіграв Хуан Себастьян Верон. Штрафний удар будуть виконувати футболісти Роми. Поки що ось така боротьба в центрі поля. Але Рома намагається цю трясовину долати за рахунок ось таких довгих та середніх передач. Інтер же побільше розігрувати м'яч, підключати якомога більше футболістів і намагатися ось через фланги пройти до лінії воріт і вже там зробити навісну передачу. Особливо в цьому помітний зараз бразилець Зе Марія. А ось лівий фланг не так активно працює. Мартін заробляє на собі штрафний. Мексес порушив правила. Тут показує, що був у офсайді. Знову ж таки Вінченцо Монтела. Ну, хоч в цьому захисники Інтера поки що діють бездоганно, залишаючи у офсайді форвардів Роми. Ден Станкович іде вперед. Неточний пас. Амантіно Мансіні. І ось швидка контратака Джало Росі. Тоті на Мансіні. Точний пас, але бразилець зіграв явно не по-бразильськи, не зупинивши доволі просту передачу. 22-га хвилина першого тайму. Рома виграє з рахунком 1-0 на 9-й хвилині. Це єдиний гол поки що забив Вінченцо Монтела. Хавєр Санеті назад на Кордобу. Матераці на лаві запасних. Кордоба та Ніколас Бурдісо. 2 таких легких і 2 швидких захисники. За словами аргентинця, йому, в принципі, все одно з ким грати в обороні, чи то з Матераці, чи то з Кордобою. Головне, щоб сам він виконував свою роботу належним чином. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Мірне на молоке». Найкраща у наш час. Знову Замарія йде вперед. Але не скаже, що ось після тих проходів виникає реальна загроза. Ось коли вже допомагають або Рекоба, або Хуан Себастьян Верон, то тоді дійсно якісь моменти виникають. Ну а так Замарія йде і просто-напросто впирається у гравця Роми, який вже готовий його зустрічати. Довга передача знову на Монтело. Ну ось Рома показала, як буде грати. Дель Нері та К'єво. Теж ось так широко команда дуже грала, застосовувала багато з таких довгих середніх передач. І передумовою успіху, звичайно, була хороша робота при цьому флангових півзахисників, які проходили, проривалися і робили навіси. А там вже були футболісти, які вміли грати головою і пробивати по воротах. У Ромі зараз майже не видно ось такого розіграшу в центрі поля. У дрібний та середній пас. В основному, як тільки м'яч забирається у гравців Інтера, одразу ж спрямовується вперед. Або на Мансіні на забігання, або на Вінченцо Монтело. Ось зараз виносить Пеліцолі на Мансіні. Хтось кидає на Монтело. Вінченцо теж може повертатися назад. І там вже боротися. Зіграв Пауло Бертіні за Інтер. І може бути дуже стрімка контратака, але Леандро Кофре відновив справедливість і повернув м'яч своїй команді. Пробачте, Касано теж помиляється. Обрізка в центрі полі. Залишається півкоманди десь попереду. Інтер може пройти, але решта півкоманди на своїх місцях. І тому Рекобі нічого не залишалося, як пробити по воротах. Альваро ось вибрав цей момент, коли ці 3 захисника, які були навколо нього, не встигли максимально щільно зійтися і закрити йому траєкторію для польоту м'яча. В цей момент Альваро пробив, але в ворота не влучив.
Знову Інтер йде вперед. Станкович м'яч випускає за межі поля. І все-таки Деян не грає зараз на правому фланзі. Станкович діє на своєму звичному місці. А ось Альваро Рекоба, він дійсно частіше зміщується праворуч і там допомагає. Монтела. Пас на забігання, набирає швидкість, увійшов вже в штрафний майданчик. Манціні, зрозуміло буде, куди він робитиме цю передачу. І цей хід прочитали теж захисники Інтера. Не лише Антоніо Касано. Тотті. Триває атака Роми. Щось поки що не клеїться в Касано. Не виходять у нього передачі. Ну тут знову ж таки, тепер уже іншим флангом пройшов Манціні. Не вистачило швидкості і Бурдісо для того, щоб наздогнати бразильця. Але його партнери були на своїх місцях. Верон з м'ячем. Пас на вільного Станковича. Обафемі Мартінс. Йому рідко надають можливість відчувати м'яч. Знову Верон. Рекоба. Шукає знову момент Альваро для удару. Під праву ногу тепер вже він собі м'яч підробив. Але, звісно, що з правої уругвайця не такий удар, як з лівої ноги. І м'яч Інтер знову втратив, не довівши таки до логічного завершення свою атаку. Дуже швидкі футболісти попереду в Роми. Технічні. Тотті, Касано, Монтела. Зрозуміло, що коли вони виходять, скажімо, в три, то переважно це для них не проблема обіграти захисників. Тобто потрібно Інтеру створювати перевагу у захисті, кількісну перевагу насамперед, для того, щоб гасити ось такі наступальні пориви. Порушили правила проти Касано. Франческо Тотті. Ну це, мабуть, його одна з улюблених позицій. В таких ситуаціях Тотті пробиває сильно, низом, зовнішньою стороною. Розбігається Франческо. Удар по воротах. Вище м'яч пролітає. Даремно там сигналізують. Чи не даремно? Ну ось тут, власне, м'яч стінку не зачепив, а ось Тольдо, можливо, і торкнувся м'яча, тому кутовий удар призначає рефері Пауло Бертіні. Подача в виконанні Тотті. М'яч злітає на штрафним майданчиком. Де Росі, таке враження, порушив правила в цій ситуації. Дійсно, зачепив він Деяна Станковича. Ось тут він тримає за футболку і арбітр все бачить. Не зовсім помітний Де Росі, так само, як і Перота. Порушення правил проти Адріано. Теж не так активно бразилець діє, як і Обафемі Мартінс. Ну, нігерійця є ось така характерна риса. Один матч він може провести блискуче, а в іншому його абсолютно не видно. Ще все-таки йому не вистачає стабільності. Ну, Адріано повинен же в таких ситуаціях брати ініціативу на себе. Кордоба виграє боротьбу в Касано. М'яч у Інтера, але втрачається. Ось все-таки негаразди якісь у центрі поля у Інтернаціонала. При ось завершенні цих атак, здається, вже дотягнули м'яч майже до самого штрафного майданчика, а там Рома дуже вдало побудувала захисну лінію. Ось що Дель-Нері, мабуть, першим чином змінив команді, це те, як Рома грає у захисті. Поки що дуже непогано і без обрізок, без таких от помилок, які команда припускалася до цього. Тобто, поки що по першому таймі цього матчу можна сказати, що в обороні у Роми порядок. Верон, пас на Станковича. Серб майже знайшов партнера, але знову ось пас не туди, де стояв партнер. Передача. Навіть були два гравці попереду своїх, але пас якось пішов поміж них, тобто ані до одного, ані до іншого. Тотті одразу ж намагався з центра поля м'яч вирізати на форвардів.
які можуть втекти, можуть обіграти захисників. Тут уже порушують правила Джало Росі. Знову Даніеле. Неправий Даніеле Де Росі. І Інтер розпочинає свою атаку. Рекоба. Праворуч на Замарія. Звідси навісна подача у штрафний майданчик. Адріано скидає під удар. Верон повертає м'яч. Мабуть, що на бразильця той не прочитав цей хід аргентинця. Адріано повертався. Можливо, бачив, що залізе в офсайд, але все ж таки знову незіграність. Так, наче футболісти вперше вийшли разом на поле. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Мірне на молоке». Найкраща у наш час. Не справляється в цій ситуації Пануччі з Адріано, порушує правила. Можливо, Інтеру не вистачає швидкості ось в таких своїх діях. Все начебто робиться правильно, але все це трохи повільно. Альваро Рекоба готується виконати штрафний удар. Подача у штрафний майданчик. Тут все-таки знайшов партнера. Під удар скидка. Б'є Верон. Бордісо прийшов в штрафний майданчик суперника і заробляє право на вкидання з-за бокової. До речі, Бордісо і в Аргентині непогано забивав. Володар міжконтинентального кубку у складі Бока Хуніорс. Камбіасо. Одразу ж його пресингують. Подивіться, як йде в боротьбу Франческо Тотті. Порушує при цьому право, але все одно заряджений. Тотті не має поки що ось цих натяків на якісь симуляції, на якісь апеляції до арбітра. Тотті абсолютно поки що зосереджений на самій футбольній боротьбі. Мансіні виграє боротьбу 4 проти 4. Мансіні передача на Касана. А що сьогодні з Касаном не те відбувається. Він і передачу не може зробити, і м'яч не обробляє. Ось кілька таких пасів неточних і будуть більше довіряти все ж таки Монтелі, аніж Антоніо. Принаймні зараз Вінченцо перебуває, схоже, в кращій формі, ніж Антоніо Касана. Ось де гравці Роми зустрічають свого суперника. Інтер навіть не може м'яч вивести від власного штрафного майданчика. Рома дуже швидко застосувала пресинг і повернула собі м'яч. Франческо Тотті, Леандро Кофре. Пробачте, Касана. Кофре теж брав участь у цьому розіграші, але одразу ж повернувся на своє місце. Хав'єр Сонетті з м'ячем. Ось так освистували вболівальники гравців Роми, коли вони залишали тренування. Особливо дісталося Філіппо Мексесу та Івано Пеліцолі. Це після того, як Рома програла Болоні з рахунком 3-1. Ну і перед цим поєдинком Луїджі Денері говорив, що нас в першу чергу цікавить не 3 очки, а сама гра. Якість цієї гри, завдяки якій ми намагаємося повернути прихильність вболівальників, таким чином вибачитися перед ними за ось ці матчі, які були ганебні матчі, які були останнім часом. Ну, до речі, в цій атаці Амантіно Мансіні зіграв прямою ногою. Вам не здається, що повинен був Паоло Бертіні тут фіксувати порушення правил з боку, небезпечну гру з боку 30-го номера Роми. Ну ось ще один момент, але тут рука все ж таки була притиснута до корпусу, так що тут все гаразд. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Мірне на молоке». Найкраща в наш час. Ну, такий темп поки що Рому влаштовує. Інтер намагається все ж таки довести свою перевагу, вперто довести свою перевагу в центрі поля завдяки ось таким розіграшам. Ну і ви бачите, на другий, третій раз
хтось із гравців обов'язково помиляється. Ну а Рома вже і мчить у стрімку контратаку. Рома вже готовий для того, щоб одразу ж спрямовувати м'яч вперед. І, власне, в цій ситуації Мансіні діє фактично як третій форвард. Тотті. Виконує він чорнову роботу. Франческо не цурається, повертається назад. В такій ситуації Тотті теж дуже корисний. Хав'єр Занетті зіграв із Амантіно Мансіні до кінця. За бокової вкидатимуть господарі поля. Монтела. Монтела назад грає. Тут Леандро Кофре підключається. Франческо Тотті проти Камбіасу. Тотті вже загрався, затримався із м'ячем. Камбіасу з Вероном м'яч відібрали. І пішов вперед Обафемі Мартінс. Теж повернувся, але зібрав навколо себе трьох суперників. І або потрібно було вже цей пас віддавати раніше Обафемі, або якось заробляти штрафний, можливо. Тут жорстко зіграв Деросі, але зіграв він у м'яч. Зачепив, можливо, Мартінса. А у цій ситуації навряд чи було якесь порушення права з боку півзахисника Роми. Один із таких м'ячів, який забив Монтела у 2001 році в ворота Інтера, коли його команда виграла з рахунком 3-2 на цьому стадіоні, наблизила Рому до чемпіонського титулу. Зараз до титулу ще далеко, але все цей же Монтела, мабуть, єдиний з тих гравців, який найближче наближає Рому до своєї оптимальної форми. Тому що сам Вінченцо в прекрасному стані і завдяки йому Рома забиває м'ячі, завдяки йому Рома показує дуже хорошу гру в атаці. Тотті перехоплює м'яч. Незрозумілі дії в цій ситуації. Ніколас Бурдісо просто подарував м'яч Франческо. І заробляє Тотті кутовий удар. Готовий повернутися до гри Мартінс. Після доволі жорсткого підкату виконання Деросі. Ну а зараз Рома, ні, все-таки не кутовий, а кидання за бокової. Повертається м'яч. Тотті. Тотті не вступив все ж таки в боротьбу. Це Леандро Кофре намагався пробивати. Контратака Інтернаціонала. Йде вперед Адріано. І нічого не виходить. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції, торговельна марка «Мірне на молоке». Найкраща у наш час. Все ж таки більш оптимальні рішення Рома приймає в центрі поля, ніж Інтернаціонали. Не зовсім зіграні футболісти. Ось таке враження, такий висновок напрошується, тому що багато браку при передачах. Можливо, в такій ситуації варто зіграти якось простіше. А Інтер ось так вже кілька разів обрізається, причому обрізається і поблизу власних воріт. Після чого йдуть одразу стрімкі контратаки Роми і доводиться півкомандою повертатися швидко назад. Пеліцолі невдало ввів м'яч у гру. Верон. Ось і Давідс починає розминатися. Схоже, що його допомога в цьому матчі буде все ж таки потрібною, оскільки дуже себе вільно почувають і Тотті, і Мансіні, і той же Монтела. Все ж таки Камбіасо ту роботу, яку може виконувати Едгар Давідс з відбору м'яча, виконує не так якісно. Передача вперед. Замарія з м'ячем. Звідси можна пробивати. Можна було б, якби це був, скажімо, Альваро Рикоба. Станкович ще один навіс у штрафний майданчик. Мексес виграє верхову боротьбу.
Ну і Тоті розряджає ситуацію. І поборовся тут. Блискуче поборовся Даніеле Де Росі. І переправив м'яч на Монтелло, але занадто сильно. Мартінс ще й накульгує. В'єрі немає. І серед тих футболістів взагалі немає зараз у заявці на цей матч інших форвардів. Є півзахисники, такі як, ну, Круз хіба що. Хуліо Рікардо Круз дійсно може вийти вперед. Але схоже, що міняти Інтеру потрібно не в атаці, а ще до атаки, тобто в центрі поля, в півзахисті. Щось все-таки не функціонує в цьому механізмі. Ось 2-3 паси і м'яч втрачається. У Роми він поки що значно впевненіше і більше тримається. За боковою вкидатимуть господарі. Райкоба поборовся, але один нічого не зміг зробити проти трьох суперників. Роман дуже вдало застосовує пресинг і колективний відбір м'яча. Одразу ж, як тільки хтось із гравців Роми, пробачте, Інтера м'яч приймає, одразу 2-3 виконавці з'являються зі складу суперника. Мансіні заплутався сам. Але при цьому і Дзанетті порушив правила. Давайте подивимося зараз. Ні, ось, власне, тут арбітр не правий, оскільки Мансіні впав за власним бажанням, тобто зачепив буцею газон і втратив рівновагу. Хав'єр Дзанетті в цій ситуації ні до чого, але тим не менш Пауло Бартіні призначає штрафний. Штрафний дуже небезпечний. Тотті, можливо, і не буде бити, але все-таки, коли біля м'яча такий майстер, то завжди можна чекати чогось неприємного. Франческо вирішив низом спрямувати. Тут готовий був все той же Монтелло на м'ячі. Першим пробити по воротах, але захисники зіграли уважно. Леандро Кофре. Ну, скільки тут варіантів? Дуже багато у гравців Роми для того, щоб розіграти м'яч. Причому розіграти навіть не боячись, що тебе атакує суперник. Мексес. Де Росі. Ніхто не зустрічаєш, поки Альваро Рикоба не допоміг. Ну і все одно на якійсь грані останній, але Рома тримає все ж таки м'яч, втримує його. Як тільки він втрачається, Рома дуже швидко його собі повертає. Верон виграє боротьбу. Падає Хуан. І Де Росі порушує правила. Штрафний удар будуть виконувати підопічні Роберто Манчіні. Все-таки і від Верона, можливо, чекають більшого, ніж ось просто таких передач на кілька метрів. Тому що і Мартінс, і той же Адріано залишаються майже без м'яча. Де Росі все ж таки завдав якогось пошкодження Мартінсу, той змушений залишити гру. І Едгар Давідс входить у гру під 8-м номером. Подача зі штрафного. Зараз кутовий будуть виконувати гравці Інтернаціонале. Пішов Альваро Рикоба до кутового прапорця. Подача у штрафний майданчик. Іван Пеліцолі рукою вибиває. Ось уже Давідс війшов у матч. Спробував він пробити. На останніх вже хвилинах першого тайму лишається лише 1-2 хвилини, скільки там арбітр додасть. Перота. Передача вперед на Касано. Обробив м'яч Антоніо. Залишається він у 18-го номера. Вінченцо Монтелло, ну тут не зовсім вдало розвернувся і м'яч втратив.
Ну, ось як Інтер розпочинає свою атаку. Дуже повільно. На кілька метрів м'яч віддати. Потім хіба що Адріано пробує продертися сам, але ось такі індивідуальні дії, вони, як правило, закінчаться тим, що м'яч відбирається, оскільки 2-3 суперника обійти може, ну хіба що Адріано. Ось коли в таку боротьбу починають йти, скажімо, Верон чи Деян Станкович, то тоді шансів пройти суперника значно менше. Едгар Давідс. Одна з останніх спроб Інтера в першому таймі. Власне, цих спроб то не так було багато. Рахунок 1-1. Зрівнюється рахунок. І забиває цей м'яч Естебан Камбіасо головою на останній хвилині першого тайму. Зіграли простіше в цій ситуації гравці Інтера. Не стали розігрувати м'яч перед штрафним майданчиком. Просто навісили туди, де вже стояло 2 чи 3 гравця Інтернаціонала. Естебан Камбіасо забиває свій перший м'яч за Інтернаціонале. Хоча й пробив прямо по центру, але м'яч перед цим стукнувся в газон прямо перед Пеліцолі. Тому дуже незручно було голкіперу цей м'яч ловити. Все ж таки помилився захист Роми в цій ситуації. Дійсно, офсайду не вдалося створити. І, мабуть, що все-таки не так швидко ось цю хворобу можна вилікувати за один матч. Здавалось би, весь тайм господарі поля дуже надійно грали в обороні, але ось одна помилка, яка коштувала їм забитого м'яча. Верон розпочинає чергову атаку. Зе Марія віддає, повертає м'яч аргентинцю, і той запускає Деяна Станковича, але Матео Феррарі. До речі, помилка теж центральних захисників в цій ситуації. Матео Феррарі, який вдосталь напомилявся в матчі з Болонією, провалив той поєдинок. Схоже, і його позиція теж була ось, коли робилася подача, коли забивав м'яч Естебан Камбіасо. З рахунком 1-1 команди йдуть на перерву. За 15 хвилин ми з вами зустрінемося на, мабуть, що цікавий другий тайм. Верхову боротьбу у штрафному майданчику, тобто робив свою роботу дуже надійно, хоча в основному в атаку і не йшов, оскільки там був Манціні. Особливої потреби ще й Пануччі лізти вперед не було. Тобто все-таки гравець зіграв на своєму рівні, зіграв дуже непогано. Ось все-таки не знаю, що там з Крістіаном. Можливо, якусь травму отримав, але так чи інакше Троянос Делас під 31 номером виходить замість Крістіана Пануччі. Таким чином Феррарі та Делас гратимуть в центрі, а ось на правий фланг можливо зміститься Філіп Мексес. Тобто номінально зараз 3 центральних захисника у Роми. Хтось із них повинен закривати правий фланг, там де і грав Крістіан Пануччі. Склади команд давайте згадаємо. Інтернаціонала у воротах Франческо Тольдо під першим номером. У захисті номер 13 Зе Марія, другий Іван Кордоба, третій Ніколас Бордісо і номер 4 Хав'єр Санетті, капітан команди. Півзахист 14-й Хуан Себастьян Верон, 19-й Естебан Камбіасо, 25-й Деян Станкович і 20-й Альваро Рекобо. І тепер додався ще й номер 8 Едгар Давідс. Попереду таким чином лишається лише один Адріано під 10-м номером. Головний тренер Інтера Роберто Манчіні. Рома у такому складі. 22-й номер Іван Пеліцолі. Пробачте, атака Інтера. Ударний. Може бути удар у виконанні Альваро Рекобо. Вирішив він тут, можливо, перемудрував, віддавши передачу. Хоча момент якраз дуже хороший для уругвайця. Під ліву ногу м'яч лягав і можна було бити з доволі таки близької відстані. Значно з дальшої відстані пробив Верон низом, але прямо в руки Івану Пеліцолі. Отже, Рома у такому складі, окрім Пеліцолі, у захисті грають. Пеліцолі в воротах, зрозуміло. А захисники такі.
5-й номер Філіп Мексес, 31-й Троянос Делас, який замінив Пануччі, 8-й номер Матео Феррарі та номер 25-й Леандро Кофре. Півзахист 30-й Амантіно Мансіні. В атаці Рома. Давайте подивимося за цією атакою. Антоніо Касана віддає пас на Мансіні. Той в один дотик на Франческо Тотті, але вже в кут зайшов капітан. І змушений повертати м'яч назад. Мансіні пробиває по воротах. Дається Перота. Так, Сімоне Перота, але рикошетом від захисника м'яч залишає межі поля. Іван Кордоба ногу підставив, від нього м'яч вилетів на кутовий. 4-й номер Даніеле Де Росі, 20-й Перота, 10-й Франческо Тотті капітан, 9-й Вінченцо Монтелло, 18-й Антоніо Касано. Це решта гравців Роми. Головний тренер Луїджі Дель Нері. Рекоба віддає назад. М'яч Інтер втрачає. Філіп Мексес зайняв позицію Пануччі на правому фланзі оборони. І Рома йде вперед. Дуже активним був Мансіні в першому таймі. Ось йому вдавалося. Чомусь доволі пасивно грав Хав'єр Санетті. В основному зосереджувався на тому, щоб зустрічати Мансіні. І, чесно кажучи, не завжди капітану це вдавалося. Тому що Мансіні частенько проривався і навіть вривався у штрафний майданчик. Незважаючи на те, що супроводжував його не лише Хав'єр Санетті, а й Ніколас Бурдісо. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Мірне на молоке». Найкраща у наш час. Мансіні, пас на Тотті. Пеліцолі з м'ячем, віддає ліворуч. Ось ці гравці Інтера, які залишаються на половині поля Роми, чомусь не зустрічають суперника, хоча зробити пару кроків і можна було поборотися за м'яч. Загалом таке враження, що Дель Нері тактично переграв Манчіні в першому таймі. Ось Рома ефективніше використовувала м'яча, ніж Інтер. Хоча більшими силами атакували саме гості, але все-таки в цих ситуаціях в них стільки було вибору, що вони, в принципі, не знали, кому м'яч віддавати. І все-таки ось ця гра в пас, вона була не такою точною, не такою ефективною, як повинна була бути. Хоча і передача Інтер в основному робив середні і навіть короткі паси. Рома більше застосовувала такі довгі навіси, довгі закидання. Ну і, в принципі, навіть якби ці паси, навіть якщо вони не проходили, то у Джалоросі не було ризику нариватися одразу ж на контратаку і залишати півкоманди біля чужих воріт. Альваро Рекоба подає кутовий. Дуже вдало на Верона. Удар по воротах. Рахунок стає 2-1 на користь Інтернаціонале. Хуан Себастьян Верон забиває цей м'яч, хоча там ще хтось ногу підставив, але все-таки рикошетом від якогось гравця м'яч залітає в ворота через Івана Пеліцолі, який вже нічого не міг зробити, оскільки голкіпер присів уже, готовий відбивати м'яч, який летів низом, а він підскочив і все, голкіпер не зміг встати, хоча, ви подивіться, у положенні поза грою перебували два гравці Інтернаціонале, але м'яч від Мексеса останнім залетів, автогол французького захисника. Таким чином Інтер виходить вперед уже на 6-й хвилині другого тайму. Здавалось би, і не було ось атак, але знову ж таки епізод, в якому команда зіграла доволі просто на перший погляд. Навіс із флангу, там одразу ж удар. Не став там Верон чекати, видивлятися, де партнери, розігрувати м'яч перед штрафним майданчиком, тому що в першому таймі така тактика не проходила. Рома була готовою до цього. А ось коли йдуть навіси, пішла ось така передача, удар. Можливо, те, що пощастило, воно
теж Інтеру допомогло, але, власне, забити ж то вдалося. З м'ячем футболісти Роми. Де Росі грає на лівий фланг. Леандро Куфре відпрацьовує Зе Марія в обороні, вибиваючи м'яч на кутовий. Мідо дуже активно розминається. Нічого не клеїлося в першому таймі у Касана. Зараз Рома подає кутовий на дальню стійку. Делас, він в таких ситуаціях майже незамінний. Але тут пробивати вирішив не пробивати грек, а навісити м'яч на дальню стійку. Ось Дель Нері щось підказує Мексес, мабуть, щоб він повертався швидше назад на своє місце. Поки що дебют у Дель Нері виходить не таким, як він би бажав цього. Адріано. Інтер, в свою чергу, доводить, пробачте, в атаці Альваро Рекоба. Удар по воротах. 3-1. Фантастика! Який м'яч забиває Альваро Рекоба. В блискучій формі просто цей футболіст зараз перебуває. Просто такий гарматний удар. Vamos arriba, la concha de su madre, vamos, hijo de puta, bicho, Бравісімо, Альваро Рекоба. Вітають усі партнери. Дійсно дуже хороший, сильний удар. І знову не став нічого вигадувати. Ну ось нарешті пройшла ця атака. І подивіться, хто помиляється. Недаремно, мабуть, Дель Нері щось там говорив Мексесу. Мабуть, перечував, що француз помилиться, але Мексес просто якось зашпортався в цій ситуації, зачепився за газон і пропустив Альваро Рекобу буквально на півметра вперед, а цього було достатньо для того, щоб можна було пробивати. Альваро Рекоба пробив просто бездоганно. 9-та хвилина другого тайму. Інтер уже попереду з рахунком 3-1. Дійсно, в другому таймі команда грає краще. Хоча ще багато часу, але не скажеш, що Рома розвалюється, але все-таки оборона почала чомусь помилятися. Мексес пішов на правий фланг, і тут таке враження, в нього почалися проблеми. Хав'єр Санетті назад. Камбіасо грає на Івана Кордобу. Той переправляє на лівий фланг. Тут Адріано робить забігання. Можливо, зараз і будуть робити акцентовані виступи футболісти Інтера саме через правий фланг захисту Роми. Можливо, Адріано саме повернеться сюди, на цей фланг, і буде звідси намагатися атакувати ворота суперників. Передача вперед на Мексеса. Той має наздоганяти цей пас. Амантіно Манціні чекає. Мексес робить дуже невдалий простріл. Манціні, напевно, би зробив це значно краще. Ну і тепер, мабуть, вже швидше Дель Нері буде робити свої заміни. І Мідо, напевно, все ж таки з'явиться в другому таймі. Кудись пропала гострота в Роми в атаці. Атакували в першому таймі непогано, в другому, мабуть, підсів Антоніо Касана, який, до речі, вийшов на цей матч із температурою, тому, скоріш за все, його замінить Мідо. Але зараз штрафний удар. Поки що заміну не проводить Дель Нері. Франческо Тотті розбігається. До воріт метрів 25. Удар по воротах. Блискучий м'яч забиває Франческо Тотті. Ви знаєте, все-таки в цьому матчі Тотті нарешті той, який ми звикли бачити як капітана Роми, а не як футболіста, який постійно чимось незадоволений. Просто такий фантастичний м'яч забиває Франческо. Здавалось би, і стінку побудував правильно Франческо Тольдо, і сам він обрав правильну позицію, але це той момент, коли гол відбувся завдяки майстерності тому футболісту, який пробивав.
Ніхто не помилився, але м'яч все ж таки відбувся. Франческо Тотті скорочує розрив 2-3. Замарія назад. Дуже швидко розгортаються події на початку другого тайму. Інтер, можливо, почував би себе вільніше, але ось Тотті, зверніть увагу, як він іде в цю боротьбу. Жодного нарікання на дії арбітра, жодного якогось такого дії, там якогось докору на своїх партнерів. Франческо повністю заряджений на боротьбу. І в цьому він дійсно нагадує самого себе кращих часів. Можливо, не все у нього виходить, але якщо він так буде й далі грати, то багато чого у нього буде все ж таки виходити. Футболіст екстра класу. Перота. Мансіні. 100-й гол забив Тотті у серії А. І цей м'яч став дійсно дуже красивим. Монтела у штрафному майданчику, але Вертіні фіксує порушення правил з боку нападника. Дійсно, наскочив він. І навіть не Мансіні порушив правила, навіть не Монтела. Ще раз і ще раз можна милуватися такими м'ячами. Франческо Тольдо теж навіть не зрозуміє, як це все відбулося. Ну просто такий прекрасний м'яч. Точнісінько у дев'ятку пробив майстер, що й говорити. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Мірне на молоке». Найкраща у наш час. Версанетті. Альваро Рекоба. Рекоба в центр. Наверона праворуч. Поки що ніхто не відкривається. Ось тепер Замарія отримає передачу. І буде сам, напевно, робити навіс у штрафний майданчик. Тут лише один Мирон. Але Мексес теж примудряється зіграти ненадійно, запустивши свічку. І тепер м'яч повертається до Інтернаціонале. Можливо, все-таки варто було і Мексеса поміняти. Якось дуже невпевнено він виглядає зараз у ці хвилини. Давіц. Замарія з м'ячем. Чекає, ніхто його поки що не зустрічає. Замарія прямо в руки Івана Пеліцолі. Дуже довго давали гравці Роми футболістам Інтера розігрувати м'яч. Дивитися, хто де з партнерів. І Замарія безперешкодно навісив штрафний майданчик. Амантіно Мансіні йде вперед, веде боротьбу з Хав'єром Санетті. Можливо, вирішив розміняти Роберто Манчіні Занетті на Мансіні, на активність бразильця. Тому і аргентинець вперед майже не ходить, а зосереджений на тому, щоб не дати розгорнутися молодому бразильцеві. Перота переводить м'яч ліворуч. Тут Леандро Кофре. Робить навіс у штрафний майданчик. Навіть не у штрафний, а поблизу нього на Мансіні. Пас був точний. Ще одне закидання на Антоніо Касано. Напевно, що все-таки Касано поміняє. Занадто він зараз виглядає дуже кволо. Навіть ніякого бажання в очах Антоніо продовжувати гру не видно. Ну ось там вже стоїть біля лінії поля Мідо і проводить заміну Луїджі Дель Нері. Так, дійсно, Антоніо Касано залишає поле. Не пішла гра сьогодні в 18-го номера. Виходить 99-й під 99-м номером Мідо. Ну вже Касано і встигає висловлювати свої претензії тренеру. Була в нього розмова з Фьолером. Руді відправив Антоніо на 4 дні відпочивати додому, щоб той прийшов до тями. Потім, за словами німецького тренера, було все з Касано було все гаразд, вони порозумілися. Ну, вже Антоніо встигає висловити свої претензії Луїджі Дель Нері. Капелло вдавалося втримувати цього футболіста в рамках.
певних рамках. Ну, Капелло це зрозуміло, авторитетний тренер. А ось Дель Нері, можливо, цього авторитету немає. Та й Руді Фьолер, в принципі, хоча й був легендарною постаттю для Роми, але з тих футболістів, які зараз грають у цій команді, мабуть, лише Тоті і, можливо, один-два гравці ще пам'ятають Фьолера, як він грав за цю команду в кінці 80-х років. Для решти футболістів, які не народилися в Римі або які були ще замалими, ім'я Фьолера мало що говорить. Мідо одразу ж вступає в боротьбу. Падає Франческо Тотті. Знову штрафний удар. І знову майже з тієї самої точки, з тієї відстані, звідки кількома хвилинами раніше Франческо забив свій м'яч у ворота Інтернаціонале. І він сам заробив це порушення правил. Едгар Давідс уже сфолив. Тотті, можливо, і розумів, що проти трьох суперників він нічого не вдіє, але прикрив м'яч корпусом. І Давідс, який славиться тим, що він без розсудів, без роздумів кидається в боротьбу і може порушити правила. Так чи інакше, але штрафний Рома заробила. Там довга нарада. Тотті розбили палець. Ну, показує арбітра. Ну, дійсно, не можна поки що перебувати на полі, поки йде кров. Футболіст повинен залишити межі поля, йому там повинні надати допомогу. Едгар Давідс мало того, що збив капітана, ще йому і порізав, схоже, палець шипом буци. І зараз цікаво, чи буде Рома пробувати це штрафний без капітана. Схоже, що так. Ні, Тотті повертається. Дочекалися, поки йому там швидко нададуть допомогу. Можливо, і неякісно, просто там якось припинили кровотік, і Тотті буде пробивати по воротах. Пауло Бертіні відраховує 9 метрів. Тольдо вже сама уважність. Ну так, Тотті може догратися і до жовтої картки, якщо буде перекривлювати арбітра. Франческо розбігається, удар по воротах. Цього разу в стінку м'яч влучив. Мідо заробляє кутовий удар. Олів'є Дакур разом із іншими запасними спостерігають уважно за цим поєдинком. Ну а тут уважно дивиться за Трояносом Делосом Іван Кордоба. Навісна подача. Прямо на Тольдо. Той вибив кулаками вперед. Франческо Тотті знову з м'ячем. Вже вдруге навісити вдало капітан Роми не зумів. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Мірне на молоке». Найкраща у наш час. Куфре. Рома перехопила ініціативу, пішла команда вперед. Куфре, лівий захисник, дозволяє собі ось так вільно йти. І Тольдо на місці. Франческо після удару свого тески із Роми. Дуже хороший, сильний удар. М'яч летів так само ось. Тут варто, можна рахувати, не рахувати. Ніхто там до сантиметрів, ці 9 метрів 15 сантиметрів, ніхто їх рахувати не буде. Тому натякати ось так, що там, мовляв, стінка була відсунута неналежно, відстань, мабуть, все ж таки не варто. З м'ячем футболісти Інтера. Едгар Давідс. Деян Станкович. Манціні. Пробачте, це не Станкович, це Хав'єр Санетті. Навіс на дальню стійку. Тут Адріано не дотягувався, але все-таки нульовий був кут. І навряд чи б там бразилець влучив у ворота. Мідо поборовся. Від Мідо, можливо, буде більше користі, хоча б в тому, що він буде вести боротьбу з півзахисниками. Як при втраті м'яча Касано не повертався назад, а ось єгиптянин гратиме ось з глибини, теж буде допомагати своїм півзахисникам. Ніяк не відреагував арбітр на ось такі дії з боку Тотті та Давідса. І гра продовжується. Адріано мчить вперед.
Може звідси він пробивати, штовхає його в спину суперник. Б'є Адріано, але м'яч чіпляє сітку з зовнішньої сторони. Можливо, при цьому і зачепив м'яч когось із захисників. Ось тут Куфре програв, звичайно, силову боротьбу. Так, Пеліцолі все ж таки м'яч відбив, тому що Адріано влучав у рамку воріт. І Інтер подаватиме кутовий. Звичайно, корпус в корпус. Адріано будь-кого від м'яча відтере, як він і це зробив в попередній ситуації. Едгар Давідс. Навісна подача в штрафний майданчик. Пеліцолі начебто пішов, але потім повернувся. Мідо відправляє м'яч за межі поля. Знову кутовий удар, тепер з правого флангу. Заряджений, судячи з усього, єгиптянин на цей поєдинок вийшов. Подача на дальню стійку. Перекрутив м'яч Альваро Рекоба. Камбіасо теж готовий був пробивати головою, але якби цей м'яч летів трішки слабше і трішки нижче. Ну що ж, це останній поєдинок 5-го туру. Решта матчів відбулися і давайте згадаємо або ознайомимося із тими результатами, але після цієї атаки. Знову Тоті і тут уже все чисто. Тоті сам знайшов ногу Естебана Камбіасо, сам налетів на півзахисника і впав у надії, що знову рефері призначить штрафний удар. Пауло Бертіні не повірив капітану Роми. Рекоба. М'яч повз ворота пролетів. І знову ж таки все-таки дали пробити. Альваро, знаючи про те, що його удар дуже хороший. Мансіні йде вперед. Його випереджає Хав'єр Санетті. Ось своєю активністю Хав'єр Санетті нівелював активність бразильця. І в другому таймі вже Мансіні не такий свіжий, як в таймі першому. І тієї користі від нього майже вже немає. Вінченцо Монтелла проти Івана Кордоби. Колумбієць не програє своєї позиційної боротьби. Але Верон м'яч втрачає. Мідо намагається набрати швидкість і зробити навісну подачу. Занадто сильно це робить єгиптянин і м'яч віддає суперникові. Багато зараз помилок, як в однієї, так і в іншої команди. Ось Матео Феррарі незрозуміло передачу зробив. Вибачається одразу ж. Не все гаразд дійсно з центральними захисниками Роми. Тому випустив Дель Нері Трояно Саделос, який там буде допомагати своїм партнерам. Жовту картку заробляє. Подивимось зараз хто. Естебан Камбіасо. Грубий підкат проти, навіть не підкат, а груба зупинка капітана Роми, який на повній швидкості мчав до воріт. Монтелло міняє Луїджі Дель Нері на Олів'є Дакура. Під 15-м номером виходить француз. Ну, дійсно, приберіг його тренер на той випадок, коли потрібно буде гру підсилити. Але все-таки Монтелло свою справу зробив. Він забив ось цей перший м'яч. Ось зараз потрібно, коли вийшов ще один форвард Мідо. Можливо, Тоті буде підключатися частіше до атаки, йти вперед, а Дакур буде ось цими передачами навантажувати своїх партнерів, завантажувати в штрафний майданчик. Це у Олів'є дуже непогано виходить. А Мантіно Мансіні зі штрафного навіс у штрафний майданчик. Тоті знову там із своїм пальцем вовтузиться. Медики йому там надають допомогу. Атака Роми. Мексес скидав під удар Делосу, але скинув занадто слабко. Мідо. Чуєте, мабуть, як кричить Луїджі Дель Нері: Франческо фай пунта. Тобто Франческо, йди вперед і грай форварда. Ну і зараз, мабуть, він такий дійсно піде вперед, тому що там лише один
Мідо, та й той єгиптянин діє більше з флангу, а по суті ось такого гострого форварда, який би діяв на вістрі атаки, зараз у Роми немає. Тому і Дель Нері закликає Тотті йти вперед і саме діяти на позиції центрального нападника. Ну і Манціні теж щось підказує Дель Нері. Де Росі виграє боротьбу. Де Росі знову. Але м'яч тепер уже у Інтера. Едгар Давідс, Хав'єр Санетті, Альваро Рекоба. Контроль м'яча. Тепер трішки краще, але все одно. Ось навіщо було стати ось такий трикутник розігрувати гравцям Інтера, коли поблизу є суперник. Куфре. Дакур. Знову Кофре. Передача на це Манціні, якщо я не помиляюсь. Ну, ось, можливо, попросив Дель Нері, щоб Манціні пішов на лівий фланг. Бразилець зараз звідти розпочинав атаку своєї команди і заробив штрафний удар. До воріт Далеченко. Тотті звідси вже навряд чи проб'є так, як метрів з 20. І тому пробиває інший футболіст. Навісна подача, штрафний майданчик. Дела, скидка. Удар! 3-3. 3-3 рахунок стає в цьому поєдинку. Забиває Даніеле Де Россі. Аж футболку порвали йому, коли він цей м'яч забивав. Можливо, він і сам на радощах її порвав, але так чи інакше спрацювала. Знову помилка. Приблизно та, яку припустився Інтер в першому ж таймі, коли забивав Монтелла, коли не встежили елементарно за гравцями суперника. Ось тут Дела, звичайно, зробив свою роботу, але де був Кордоба і де був Деян Станкович? Взагалі, чому там Станкович опинився? Ось ще в чому загадка. Не знову, а де був Зе Марія, правий захисник в цій ситуації? Ну куди ось пішов Зе Марія? Звичайно, що атакувати люблять усі, і захисник, який вміє атакувати, це дійсно потрібно для будь-якої команди, але ж свої прямі обов'язки, свої прямі функції все ж таки у Зе Марії, мабуть, не так виходять, як ось йти вперед і робити передачі. 3-3 рахунок стає. Де Россі відзначається і забиває третій м'яч в цьому поєдинку. Ну і, мабуть, потрібно буде йому зараз змінити футболку. Незадоволений, звичайно, Роберто Манчіні. Але Рома, таке враження, тепер вже перехопила ініціативу, вирівняла гру, забила 2 м'ячі. І зрозуміло, що тепер вже у психологічній ямі, якщо говорити про цей матч, опинився Інтернаціонал, який вигравав 3-1 і, здавалося б, уже цей матч повинен був, другий тайм повинен був іти під контролем саме підопічних Роберто Манчіні. Франческо Тотті опиняється у положенні поза грою. Ну, зараз Де Россі повинен змінити футболку, яку він на радощах порвав. Хав'єр Санетті. Станкович. В першу чергу Манчіні, мабуть, потрібно буде думати над тим, як грати далі його обороні. Інакше ось так постійно пропускати, це вже можна порахувати. 10 м'ячів за 5 турів. Чи не забагато для претендента на Скудетто. Мексес іде вперед. Камбіасо. Пас на Адріана. Той обігрує Феррарі, але блокує. Блокує цей прохід Леандро Куфре. Пішов сміливо Адріано на 3 захисників. Куфре підставив корпус. Ну і звідси буде дуже небезпечний штрафний, який Адріано сам може і реалізувати з тієї точки, з тієї позиції. Завдяки своєму гарматному ударові.
Дуже щільно Рома вишуковує стінку. Може також і Рикоба завдати удару. У будь-якому випадку є футболісти, які вміють пробивати. І той же Верон навіть зі свого боку може підкрутити, але б'є Адріано. І ви побачили, з якої швидкості цей м'яч пролетів над поперечиною воріт Івана Пеліцолі. Дуже сильний удар. І стінка тут, до речі, теж розсипалася. Так що, якби влучив бразилець, то навряд чи Пеліцолі виручив, врятував би свою команду. Едгар Давідс. Рома, можливо, і віддала ініціативу на останніх хвилинах. Але таке враження, що цей рахунок не влаштовуватиме ані Інтер, ані господарів поля. Пас вперед. Мідо поки що ніяк не може він зачепитися за м'яч. Не вдається йому перебороти захисників Інтера. Хоча і зовні, здавалось би, форвард доволі таки потужний з фізичного боку. Куфре неточно приймає м'яч. Я вам нагадую, що генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Мірная на молоке». Найкраща у наш час. Штрафний удар пробиватимуть гравці Інтера. Хуан Себастьян Верон. Верон грає на Давідса, той ліворуч на Хав'єра Санетті. Ну і знову Інтер вдається фактично до такого ж розіграшу м'яча, який команда здійснювала у першому таймі, але який був неефективний через те, що ось кілька пасів були влучними, але потім все-таки в якийсь момент помилявся хтось із партнерів і вся атака зводилася на нівець. Мексес віддає пас на Мідо. Той дотепно п'яткою відкинув на партнера. Знову Мідо. Навісна подача на дальню стійку. Тут уже мчить на м'яч Франческо Тотті. І тут у боротьбі капітанів корпусом Тотті витирає Хав'єра і заробляє право на вкидання. Декур. Ось тягне Декур, можливо, не в ту сторону, куди потрібно було. Заробив аут. А куди вкидати? Цікаво. З Манціні розіграв Франческо Тотті. Перевів м'яч на лівий фланг. Куфре доволі активний він теж в цьому матчі. Постійно готовий підтримати атаку своєї команди і закрити там лівий фланг. Замарія. Верон. Станкович. Неточний пас. Рома повертає швидко собі м'яч. Тотті. Забігає Перота. Отримає передачу Сімоне. Ось тепер вже Рома вдалася до ось таких розіграшів, до дрібних передач і довгого тримання м'яча. Але і це не допомагає команді Луїджі Дель Нері. Йде вперед Інтернаціонале. 10 хвилин залишається до завершення цього поєдинку. Рахунок 3-3 у цьому матчі. 5 м'ячів було забито в минулому сезоні. І тепер вже 6 команди забили в цьому на стадіо Олімпіко. Обидві команди дійсно в чомусь схожі. Як в Інтера, так і в Роми. Не функціонує майже центр захисту, багато проблем, але з нападом, схоже, все гаразд. 142 км на годину. З такою швидкістю, як нам показують, пролетів м'яч після удару Адріано зі штрафного. Деросі знову з порваною футболкою, хоча там, здавалося б, і поміняв він її. Падає Мідо, але можна вставати, показує арбітр Пауло Бертіні. Станкович запускає в прорив Адріано, але занадто сильно. Ну що ж, давайте ще нагадаю про те, як відбулися усі матчі 5-го туру.
Тотті падає і штрафний удар призначає Паоло Бертіні. Удінезе програв вдома Ювентусу з рахунком 0-1. Мілан виграв у Реджини з рахунком 3-1. 2 м'ячі забив Андрій Шевченко. Месіна з рахунком 4-1 переграла Сієну. Аталанта Лаціо 1-1. Зараз заміна у Інтера. Виходить Крістіано Дзанетті після довгої перерви, після травми. Міняє він Деяна Станковича. Палермо Болоня 1-0. Парма Фіорентина 0-0. Самдорія з рахунком 2-0 переграла Ліворно. І Кієво Лече 2-1 перемога веронської команди. – 29 метрів до воріт. Франческо Тольдо. Ну і хто біля м'яча ви теж бачите, імператор розбігається, пробиває по воротах. Низом летить м'яч, когось там чіпляє. І цим хтось виявляється гравець Інтера. Рома буде виконувати подачу. Тотті виконує навіс, удар головою, але тут порушують правила гравці Роми в атаці. Одразу ж кілька футболістів, як з однієї, так і іншої команди, попадали на газон. Ну, Мідо, як завжди, в центрі ось таких от подій. Характер у єгиптянина, звичайно ж, не солодкий, і у Тотті теж. Тут Паоло Бертіні потрібно розняти футболістів. Схоже, все гаразд, емоції угамувалися і гру можна буде продовжувати. Хоча що там було насправді? Ось тут Де Росі ледь під свою футболку не запхав ще й Крістіано Дзанетті. Впав також і Троянос Делас. Ну і там вже потім футболісти почали з'ясовувати стосунки. Тим часом Роберто Манчіні робить ще одну заміну. Виходить з поля Альваро Рекоба. З'являється Хуліо Рікардо Круз під 9-м номером. Свіжі сили, але занадто мало часу у аргентинця, щоб вплинути суттєво на хід подій. Хоча, можливо, саме ось ці свіжі сили вже на останніх хвилинах, коли футболісти виснажені, може і Інтеру допоможуть. Шановні телеглядачі, генеральний спонсор трансляції – торговельна марка «Мірная на молоке». Найкраща у наш час. Випустив Крістіано Дзанетті, який більш орієнтований на руйнування, аніж Станкович. І одразу ж випустив Хуліо Рікардо Круза, який, в свою чергу, гратиме на атаку. За 5 хвилин до завершення цього поєдинку. Ну і будемо чекати, наскільки вилетів Мартінс, коли він зможе повернутися на поле. Едгар Давідс веде боротьбу проти Мексеса. Француз, в свою чергу, вирішив піти на суперника і м'яч втрачає. Хоча здавалося б, що від гравців Інтера цей м'яч вилетів за межі поля. Мексес знову йде в боротьбу і Франческо Тотті заробляє вже енний за кількістю штрафний удар. Найбільше капітана збивають. І Тотті сам виконує зароблені ним штрафні удари. Манціні. Декур дійсно Манціні почав грати на лівому фланзі. Ось праворуч Сімоне Перота почав зміщуватися. Ну і також Філіп Мексес активно йде вперед. Верон розпочинає контратаку Інтер. Занетті Крістіан віддав на аргентинця, на Верона. Той запускає Хуліо Рікардо Круза, але тут першим Леандро Куфре і Круз фолить на 25-му номеру Роми. Фолив дійсно по ногах. Вдарив легенько, можливо, але все-таки цього вистачило. Делас вирішив довго не думати, відправив м'яч вперед. Тут Тотті на підборі, але порушує правила проти Крістіана Дзанетті. Едгар Давідс. Забагато, можливо, з м'ячем. Ось футболісти Інтера
працюють, забагато самодіяльності, ось таких індивідуальних дій, коли можна було віддати пас, а не тягнути цей м'яч до останнього, поки не хтось із гравців суперника не зустріне тебе. Едгар Давід знову намагається піти в цей обіграш. Навіщо це робити, не знаю. Два гравці суперника зустрічали, Давід вирішив, що він їх може обіграти, хоча таким вмінням Едгар якраз і не славиться. Тим більше, коли немає ось цієї швидкості, необхідної під булю, щоб обігрувати суперника, застосовуючи саме швидкість. Ближче до завершення гри якось більше нервів стало. Побільше гравці однієї та іншої команди нервують, але дійсно нікому не хочеться втрачати очки. Ніхто не хоче програвати в такому матчі, коли Інтер вигравав два м'ячі, коли Рома цей рахунок зрівняла. Все-таки цей результат навряд чи одну та іншу команду влаштує. Особливо Інтер, який втратив вже не одне очко і може далеко відпустити від себе Ювентус, який сьогодні переміг. Так само, як і Мілан. Рома вже достатньо очок втратила на початку турніру, і тому, можливо, зараз в першу чергу команді потрібно налагодити гру, а вже потім думати про боротьбу за Скудетто. Ну, принаймні, зараз команда не схоже, що вона боротиметься саме за це Скудетто як найреальніший фаворит. Франческо Тотті знову заробляє штрафний удар. Тепер вже майже вся команда у штрафному майданчику Інтера. Тотті буде виконувати навісучий штрафний майданчик, але, схоже, це було більше на удар у виконанні Тотті, і заробляє котовий удар. Луїджі Дель Нері, як справжній диригент, керує власним оркестром, постійно щось підказує своїм підопічним. Тотті виконує подачу з кутового, удар по воротах, але слабкий для такого голкіпера, як Тольдо. Кидає одразу ж на Давідса. Пішла остання хвилина цього матчу. Рахунок 3-3. Тотті. Ось як невдало ввели гравці Інтера м'яч у гру. Одразу ж атака Роми пішла. Правда, там ніхто не допоміг, ніхто не підтримав зусилля капітана. В центрі поля тут більше місця. Де Росі. Навісна подача. Делас скидає головою. Занадто сильно і не точно це зробив грек. Але помічаємо, що центральний захисник вже гостює, фактично не вилазить із чужої половини поля. Там Делас дійсно, коли Рома атакує, він може більш ефективний, оскільки може виграти верхоборотьбу і скинути комусь під удар. А в захисті тут страхують і Кофре, і Мексес, і Феррарі, які головою грають не так вдало, як Троянос Делас. Адріано заробляє право на штрафний. Мексес, як завжди, зробив невинне обличчя. Мовляв, я тут ні до чого. Я тут взагалі перший раз. Ну і таке інше. Верон пробиває по воротах, влучає в спину Перотті. Замарія. Перевів м'яч ліворуч на Давідса. Той знову намагається обіграти, але це йому цього разу вже вдається. І ще один навіс. Тут, можливо, і зросту не вистачило гравцям Інтера, але ще одна навісна подача. Тут може вже пробивати по воротах. Ну, ви знаєте, момент був просто блискучий у Ніколаса Бордісо, який просто впав в самий непотрібний для нього момент. Два гравці Інтера вивалилися фактично на одного Пеліцолі, але не помітив, на жаль, хто із захисників Роми в останній момент вже там встиг фактично з ноги м'яч зняти і вибити його подалі. Відповідає Рома. Манціні. Олів'є Дакур отримає м'яч на лінії штрафного майданчика. Правильно віддає назад на Тотті. Сам би він не пройшов. Мексес пробиває, але гасить цей удар Едгар Давідс.
Навіть не удар просто, а рикошет. Легенький вийшов для Франческо Тольдо. Відкрита гра в останні хвилини. Передача на Круза. Той вийшов на оперативний простір. А ось кому зробити передачу і як? Круз не вирішив. Повернулися, встигли назад відійти захисники Роми. І нічого у аргентинця не вийшло. Зараз господарі проводять свою атаку. Мідо. Не схоже поки що на те, щоб Мідо витіснив Монтело з основи. Принаймні ось мало користі від нього після того, як він з'явився на поле. Зато як він замінив свого партнера. 48-ма хвилина у другому таймі. Хав'єр Дзанетті, Крістіано Дзанетті і все. Свисток арбітра Паоло Бертіні фіксує те, що рахунок 3-3 в цьому матчі залишається. На 9-й хвилині Монтело, на 12-й. На 9-й хвилині Монтело забив перший м'яч, потім Камбіасо, Верон та Рекоба вивели вперед Інтернаціонале. 3-1 Інтер вигравав. Ну і Тотті та Де Росі зуміли таки на характері забити і на майстерності два м'ячі. Після чого вже у Інтера і в Роми сил на більше схожий не вистачило. 3-3 нічия у цьому поєдинку. На цьому наша трансляція завершена. Для вас працював Сергій Панасюк.